зліночки. Охайне, зелене та затишне, так кажуть про своє рідне місто Рахівчани. За останні роки воно буквально перетворилось. Нові тротуари, більше зелених насаджень. Одним словом, над благоустроєм активно працюють, додають місцеві жителі. Були ями, були всюди забої, а зараз дуже красиво. Бруківка всюди, до церкви дуже гарно ходити, зручно. Всюди бруківочка, всюди красиво, чистота, всюди квіточки. Рахівчани кажуть, місто стало по-справжньому європейським. Перед туристами не соромно і самим жити приємно. Дуже багато, що в нас в місті змінилося, а саме покращення благоустрою. Тобто всюди по великих вулицях, де поновилися тротуари, поставилася бруківка, поставилися смітники, освітлення зробилося на багатьох вулицях. На даний час проводять централізовану каналізацію водопостачання на вулиці, яка є одною з найбільших у місті, але, на жаль, там не було нічого. Я думаю, що люди задоволені, тому що місто стало чисте, а це є наше лице, це є туризм, це є рекреація. Вже нова бруківка з'явилась на тротуарах однієї з центральних вулиць, та роботи будуть продовжувати і надалі. На сьогоднішній день міська рада реалізовує проект «Капітальний ремонт тротуарів по вулицю Миру». Роботи виконані якісно, рахівчани радуються, є можливість подивитися на цей тротуар. Позитивні відгуки від жителів міста і від туристів, які на сьогоднішній день відвідують наше місто. Сподіваємося, цього року цей проект буде закінчено і всю набережну ми змінимо. Ну а коли трохи потеплішає, тут збирається висадити молоді дерева, тож місто стане ще зеленішим.